Добрый день. Сегодня наша пресс-конференция посвящена международной кампании «Стоп безнаказанность» по борьбе с безнаказанностью за преступления, совершенные против журналистов. И наш спикер Сергей Даниленко, первый секретарь Национального союза журналистов Украины. Добрый день, Сергей. Добрый день. Два слова о сухой статистике. В прошлом году в Украине погибло 10 журналистов. Мы стали лидерами среди стран по количеству похищенных и арестованных журналистов в 2014 году. И организация «Репортеры без границ» внесла нас в пятерку самых опасных для журналистов стран. Ну и давайте, собственно, говорить о самой кампании «Стоп безнаказанность». Расскажите, пожалуйста, кто и зачем ее инициировали. Доброго дня, шановні колеги. Власне, дійсно, зараз триває міжнародна кампанія боротьби з безкарністю за злочини проти журналістів. Оголосила її Міжнародна федерація журналістів і, відповідно, в Україні цю кампанію підтримує Національна спілка журналістів України і Незалежна медіапроспілка України. Кампанія триває з 2 листопада і до 23 листопада. 23 листопада – це всесвітній день боротьби з безкарністю за злочини проти журналістів. І, відповідно, мета йде, що протягом листопада до 23 числа максимально привернути увагу суспільства, влади, тиснути на уряди всіх країн в світі, але, зокрема, на уряди 4 країн, які обрала Міжнародна федерація журналістів, з тим, щоб відбувся реальний прогрес в розслідуванні справ, розслідування злочинів проти журналістів і, зрештою, з тим, щоб ми все, могли спільно домогтись певної якоїсь профілактики на майбутнє. Бо фактично безкарність, вона провокує в майбутньому нові злочини проти журналістів. Ми хочемо, щоб ця професія була безпечніша і щоб журналіст, який виконує саме професійні обов'язки, він не боявся, що за свою роботу він може бути покараний, його права можуть бути порушені і він може бути беззахисним. Міжнародна федерація журналістів, виходячи з загальної статистики, загальної ситуації, обрала для своєї загальносвітової кампанії 4 країни, де, на думку наших колег, ситуація з розслідуваннями злочинів проти журналістів є надзвичайно такою кричущою, що не розслідуються ці злочини і влада далі декларації нічого не веде. Тому, на жаль, прикро, що Україна опинилася, є в цьому списку країн, які складаються, крім України, Філіппіни, Ємен і Мексика. Оці 4 країни було обрано Міжнародною федерацією журналістів, і на сьогодні по всьому світу поширюються заклики тиснути на уряди цих країн. Наші колеги з національних спілок журналістів європейських, загальносвітових, вони пишуть петиції до уряду, зокрема України, з запитами про те, щоб уряд відзвітував про той прогрес, чи він є, чи його немає в Україні. Ми звертаємось так само до органів влади, до правоохоронців з тим, щоб був забезпечений прогрес. Ми констатуємо, що за останні, власне, 2 роки, тоді, коли дійсно зафіксовані сотні брутальних випадків порушень прав журналістів. Це ми говоримо про події Євромайдану в Києві, про майдани і про побиття журналістів і порушення прав журналістів у регіонах України. Ми говоримо про порушення прав журналістів при анексії Криму, при подіях на Донбасі, що абсолютно відсутній прогрес в цих справах. Винні не покарані, а відповідно, правоохоронці лише симулюють якусь активну свою діяльність, так само, як і влада на сьогодні демонструє і говорить якісь правильні речі, але ми хочемо, щоб були, знову ж таки, покарані винні. На сьогодні зафіксовано
лише за 2014 рік майже 1000 випадків брутального порушення прав журналістів. За цей рік більше 300 зафіксовано. Зрозуміло, що серед них є питання, ну, якісь об'єктивні порушення прав в гарячих точках, але водночас відсутній прогрес по справах по Євромайдану в Києві побиттю, відсутній так само в регіонах. Коли ми говоримо за Харків, Харківську область, то знову ж таки ми не бачимо покарання винних в побитті журналістів, пошкодженні камер, апаратури. Я буквально перед початком цього заходу спілкувався із колегами з СТБ, була пошкоджена камера СТБ в 2014 році, на початку, коли були події Євромайдану в Харкові. Знову ж таки, це відбувається судова тяганина, але абсолютно немає ніякого результату, винні не встановлені, система бореться, система перефарбувалася, і тому ми не хочемо з цим миритися, і ми, відповідно, це і на міжнародних майданчиках, і в Україні стверджуємо, що на сьогодні, ну, правоохоронна система, вона або нездатна, або, ну, професійно, можливо, це дійсно, це теж якби певний діагноз, що стільки випадків, от вона просто не здатна їх кваліфікувати і довести до покарання. Або вона симулює і, відповідно, не збирається здавати своїх, бо, відповідно, вона все одно ця система правоохоронна і владна система, для неї не журналісти ближче, а ті, хто служать системі, служать тій владі, яка перебуває, якби має певні повноваження. Тому це така констатація. Сергій, ви сказали, що петиції підписуються. А що ще робиться в рамках цієї? Ну, а в рамках цієї, це петиції як зовнішній певний тиск. В рамках цієї кампанії ми ініціюємо наші обласні організації, ми з центрального офісу звертаємось. Теж звернення йде до правоохоронних органів з тим, щоб на місцях, щоб вони відзвітували про прогрес, який він є, і про ті справи, які порушені. От, фактично, знову, це кампанія поголосу. Тут знову ж важелі у самих журналістів, у журналістських організацій, у нас важелі обмежені. Але ми через публічність привертаємо увагу, і ми хочемо, відповідно, в такий спосіб тиснути, щоб влада якісь дієві кроки робила, і щоб наша професія була захищена. Звичайно, що який прогрес ми можемо говорити в Україні? Це той, що створена, або ми підійшли до певного створення робочої групи органів влади і правоохоронців журналістських організацій. Перше її засідання було 16 вересня цього року, в День пам'яті Георгія Гангадзе. Але, знову ж, коли дивитись на реалії роботи цієї робочої групи, вона, ну, теж дуже туманна, бо звернення було журналістських організацій, медіаспільноти до президента в День пам'яті Георгія Гангадзе 16 вересня за участі, за головування президента України провести нараду з першими особами правоохоронної системи і, відповідно, на найвищому рівні порушити питання розслідування злочинів проти журналістів. Натомість влада запропонувала от засідання такої робочої групи на рівні одного із заступників Бориса Ложкіна, голови адміністрації, на рівні певних начальників відділів прокуратури генеральної, там, міліції. І нам сказали, що у президента дуже напружений графік, і він, на жаль, не може, якби, особисто приділити увагу темі розслідуванню справ проти журналістів. А з іншого боку, нам сказали, ви ж не хочете, щоб президент показував, як він тисне на правоохоронну систему. От. Ну, ми відповіли, що в принципі в тих ситуаціях, коли це політично вигідно, то ми бачимо, що влада тисне на цю систему. От. А з іншого боку, виходить, що ми засідаємо в адміністрації президента, дебатуємо про те, і ми пред'являємо претензії міліції, Генеральній прокуратурі, що має бути розслідування, має бути покарання цих винних, що ми не задоволені результатами цих розслідувань. А нам закінчується ця нарада, і нам повідомляють, що Петро Порошенко поїхав до приміщення Національної спілки журналістів України і поклав квіти
діти до меморіальної таблички з переліком загиблих журналістів. То, знову ж таки, виникає питання, якщо він настільки завантажений, то, можливо, дієвіше було б і для справи Георгія Гангази, для справи інших загиблих журналістів і покалічених, щоб він витратив 10 хвилин свого робочого часу не на переїзд з адміністрації до будівлі, де він покладе цю табличку, де покладе ці квіти і скаже правильні слова на камеру адміністрації президента, бо вони не запросили журналістів, бо вони боялися цих незручних питань, то хай би він виділив ці 10 хвилин для того, щоб він дійсно ці силовики були налякані. А так воно виходить, вони налякані і відповідно ті справи, ті результати в нас вони не задовольняють. Але взагалі знаєте приклади якісь успішної боротьби, скажімо, журналістів в інших країнах? Як це відбувається? Ну, ми знаємо за інші, але я хотів, щоб просто як певні приклади або якісь кейси такі, які конкретні ми хочемо в Україні, ми просто беремо на контроль окремі якісь справи, які ми хочемо вести і на них показувати той прогрес, який є, або наскільки реально хоче і правоохоронна система проводити розслідування чи не проводити, і ми через якусь гласність хочемо дотиснути. Як приклад, я можу навести ситуацію з побиттям фотожурналіста «Вечірніх Черкас» в місті Черкаси Ігоря Єфімова. Його побили в часи в лютому 2014 року на дамбі коло Черкас працівники патрульно-постової служби. Я наголошую, що били його працівники в формі, не тітушки ряження або інше. Приїхав мікроавтобус службовців, і кожен, хто виходив з них, він кийком, проходячи повз цього малого фотографа, малого зростом, невисокого хлопця, він був в жилетці преса, він був з фотоапаратом, він абсолютно не представляв ніякої небезпеки. І от кожен міліціонер, який проходив повз цього хлопця, фотографа, він його кийком бив. Той говорив, що журналіст, і журналіст получає ще. Були фотографії, де він заюшений кров'ю, цей хлопець Ігор Єфімов. І відповідно є ті 20 працівників, які були в цьому автобусі, які проходили. Тому метою слідство мало опитати, є накази, є працівники, яким було послано на цю подію, є їхнє керівництво. Прогрес наступний, що ця справа спочатку, коли після там зміни влади в країні, то вона ніби розпочалась, потім більше року ніяких дій не проводилось, потім, коли ми на кожен день журналіста порушуємо це питання, наша черкаська організація порушує, там іде якийсь прогрес. Але на сьогодні прокурор, наприклад, дає наступне пояснення, що через низьку правосвідомість працівників міліції, які не зізнаються, хто саме з них бив журналіста, встановити, хто бив журналіста, неможливо. Це офіційна відповідь обласного прокурора. Тобто через те, що мінти, які лупцювали, не кажуть, що вони лупцювали, значить все, не можна встановити. Це офіційна відповідь. Потім передана справа до суду. Але передана до суду, навіть у нас було це засідання робочої групи в адміністрації президента, де знову ж підготувала та Генеральна прокуратура роздає роздатки справа. Я знову дивлюся по справі побиття цього фотокора. А в Фейсбуці у мене відкрилася якраз допис того ж дня, якби по іронії, де власкор телеканалу «Інтер» говорить, що до нього зателефонували працівники місцевої прокуратури, запросили на суд по побиттю Ігоря Єфімова в якості працівника міліції. Тобто виходить, що навіть сама слідство, прокуратура, вони настільки неякісно проводять ці справи, що вони свідка власкора національного телеканалу записали, що він у них як працівник міліції і запрошують як працівника міліції дати свідчення в суд. Тобто ми говоримо, що абсолютно неякісно проводиться розслідування, йде замилювання, а серед самої системи немає відчуття важливості, що хтось має понести покарання і необхідно якийсь прогрес. І з іншого боку, по цій же справі виходить на мене керівництво там
черкаського главку міліції, я підкреслюю, що це вже ж нова міліція, який говорить, чому ви на прес-конференціях, чому якби спілка порушує цю справу, адже його били люди в формі, це ж стара міліція його била, не нова міліція. Ми не несемо відповідальності, бо суд ще не встановив, чи його побили. На що я кажу, ну знову ж, в мене тоді бачення, чи слідство, чи прокуратура, чи що, хто там робив. Я так розумію, міг би керівник обласної міліції приїхати в редакцію газету і просто вибачитись перед фотокореспондентом, перед журналістом, що його працівні люди в погонах відлупцювали. От просто вибачитись безвідносно, який буде там офіційний статус цієї справи. Відповідь заступника, там, представника обласної міліції, він говорить, ви хочете, щоб наш керівник вибачався перед кожним, кого поб'є міліція? То звичайно, що ми вимагаємо перед кожним, міліція нікого не повинна бити, і журналіста в тому числі. А якщо трапився цей інцидент, то тоді міліція і начальник має вибачатись. Люди в погонах – це недоходне місто, де вони купили собі погони і вони купили собі право застосовувати силу в своїх інтересах. Тому, відповідно, наше якби, така завдання, ми з цим не миримось, тому ось ця, ну, принаймні, навіть по цьому справі побиття, то знову якби історія успіху або певного прогресу, то все одно через те, що ми порушуємо, то після кожного такого якогось випадку чи на таких нарадах, то відповідно ми бачимо, що є прогрес і відповідно ну, якийсь наступний крок. Загальносвітова прецедент, ну знову ж тут складно порівнювати там Україну із іншими країнами. Просто здебільшого, наскільки ми спілкуємося з нашими колегами із Міжнародної федерації журналістів, то виходить, ну вони дуже здивовані, що наскільки в Україні вміють давати відписки, давати декларації і абсолютно не бояться суспільного якогось поголосу і відповідно у нас ця тема якби вона виходить дуже ритуально. Знову виникає питання, що робити? От нас чують колеги і ваш що в рамках цієї кампанії зараз ми можемо? Ну, ми фактично закликаємо і закликаємо в кожному регіоні, закликаємо в Харкові, що скористатись, що поки триває загальна світова, поки є матеріали, якісь відеоматеріали, є якби такий інтерес і зі світу, і в рамках ось якби такої великої уваги, просто викадрувати для себе, для своїх матеріалів, для своїх редакцій тему, в якій стадії знаходяться розслідування злочинів проти журналістів у Харкові, в Харківській області. Їх же все одно не така величезна там кількість. От, ми говоримо, от Роман казав, там 6 камер було побито в часи там, в січні Євромайдану. От просто підняти по цих справах і заново звернутися до міліції, до прокуратури, до суддів, звернутися до наших колег, щоб ці історії теж були, щоб була увага, до побитих колег, операторів на сьогодні, як вони працюють, чи вони змінили в своїй професії щось, чи не змінили, чи відповідно пішли з цієї професії, чи це їх загартувало. Тобто ми просто привертаємо, щоб кожен з нас замислився і висловив слово підтримки постраждалим. І з іншого боку, щоб в суспільстві, це ж все одно з певною якоюсь навіть виховною метою, щоб і люди дивилися, що ми захищаємо своїх колег, бо коли ми говоримо, що лікарі є корпоративна солідарність, інша, то серед журналістів ми маємо теж пропагувати і виховувати ось таку солідарність. Незважаючи, зрозуміло, що медіаринок в Україні, він дуже специфічний, є багато і впливів на медіа приватних і якихось капіталів, вплив політичних якихось угруповань. І на сьогодні, коли ми говоримо, то звичайно, що окремо за кожним телеканалом, газетою, інформагентством ми можемо назвати прізвище тієї чи іншої впливової там в Харкові людини, в якої є свої якісь мотиви, для чого він підтримує або володіє тим чи іншим телеканалом. Але я думаю, що захист прав журналістів – це та тема, яка об'єднує, універсальна мова повинна бути. І
ми не повинні теж ну якось думати, якщо побили журналіста телеканалу, якщо це там пов'язаний з мером Харкова, то значить так йому й надо, або навпаки, наприклад. Тобто, все одно ми говоримо, що журналіст має право на безпечну роботу. Водночас, це ж не означає, що ми, як спілка журналістів, журналістська спільнота, ми освячуємо, що журналіст завжди правий. Дуже часто ми говоримо, що є проблеми, є непрофесійне висвітлення, є упередження, є зловживання професії, але, знову ж таки, це треба в цивілізований спосіб обговорювати через круглі столи, засуджувати такі дії, але фізичний якийсь отакий вплив, то він неприпустимий. От ви наводили приклад спілкування, скажімо, з адміністрацією президента і говорили про петиції, говорили про те, що матеріали потрібно готувати стосовно подій, які відбувалися, в тому числі на протязі ситуації навколо Майдану. Можливо, це не так добре працює в нашій країні. Можливо, треба знаходити нові інструменти якісь, більш ефективні, ну, тому що ну, напишемо ми статтю, ну добре так, напишемо ми петицію. Ну, ми ж всі розуміємо, що петиції, зараз у нас є сайт з петиціями для головної людини країни. Що ви робите зараз? Ну, да, він завис. Ну, дивіться, ми говоримо про те, що на сьогодні, за нашими якимись відчуттями, єдиним фактором, який від певним чином дисциплінує нинішню владу в Україні, є зовнішній фактор. Тобто необхідність, якщо буде порушувати Ради Європи, буде порушувати Єврокомісія, Сполучені Штати, дипломатичні установи тему небезпеки там, роботи журналістів або інше, то ця тема і викадрується для нашої влади. Те, що ми всередині, дійсно, ви говорите, що петиції інше, ми маємо це робити, але на сьогодні ми думаємо, що найдієвніше – це зовнішній фактор, і ми так само бачимо, як і ці закони, що в першу чергу ті закони, які там вимагає Рада Європи, то вони в першу чергу стають в парламенті. Тому ми покладаємося на зовнішнього, а внутрішнього, ну, на сьогодні об'єктивно система, ми не бачимо, ми все одно не довіряємо деклараціям влади в частині, де вони говорять, як вони підтримують стандарти свободи слова. І ми сумніваємось в тому, в спроможності правоохоронної системи щось якби розслідувати ефективно. Ми в цьому сумніваємось. Але як вплинути на сьогодні? Ну, це наше, ми через публічність впливаємо, через нашу позицію. Тобто ми показуємо, що ми не миримось, ми все одно не мовчимо. І якщо ще рік тому ми давали шанс владі, що це ніби якийсь період, плюс гарячі події розгортання війни на Сході, і відповідно влади не було таких можливостей. Ну, ми вже вважаємо, що другий рік проходить, відсутність цих справ, то все одно це є небезпекою для країни. Як взагалі в країні після Януковича з правами журналістів? Я думаю, що це ситуація охарактеризувала. Ну, на сьогодні, звичайно, що відсутня в Україні якась пряма система цензури, яка будувалася в часи Януковича і командою Януковича, то водночас ми говоримо про те, що нас тривожить питання того, що посилюється через кризу в країні, посилюється залежність мас-медіа від приватного капіталу і, відповідно, тут ми бачимо, що в якийсь критичний період для того чи іншого, там, чи політика, чи якоїсь сили, або в визначальний період, як вибори, то одразу ЗМІ дуже чутливі до своїх власників. Що власники йдуть на вибори, значить йде розміщення якоїсь реклами, йде інші хвилі. Тому тут ми говоримо, що це тривожить, але це і об'єктивні обставини, що падіння ринку реклами, падіння альтернативних доходів, воно спричиняє до більшої залежності від приватних власників. Сьогодні тривожною є тема
Коли ми говоримо про ту ж саму Національну раду з питань телебачення і радіомовлення, то вона не формувалася через широкі дискусії. Президент фактично заводив тих людей, яких він хотів, і голова адміністрації президента заводив тих людей, з якими він працював. І там частина рішень по тих чи інших каналах, то вона теж на сьогодні викликає певну якусь таку загрозу. На сьогодні небезпечною, ну не те, що небезпечною, але такою ситуацією, де Національна спілка журналістів України, зокрема, ми засуджуємо створення Міністерства інформаційної політики України. Ми засуджуємо в той спосіб, в який було воно прийнято, оскільки без обговорень з громадського було прийнято рішення про те, що людина, яка близька до президента, має отримати ранг міністра і розпочати будувати окреме міністерство. І фактично тут йде мова про те, що ми не повинні переймати досвід там Росії, при тому, що Росія веде агресію стосовно України, але ми вважаємо, що створення пропагандистських якихось органів або інструментів, тим більше в такий спосіб, що не через дискусії суспільні, і в нас є там і Держкомтелерадіо, і інші, для чого створювати там п'ятий, шостий інформаційний якийсь підрозділ, наділяти якимись правами додатково людей, давати можливість впливати на процеси, при тому, що ми не знаємо, наскільки ефективні ці рішення, чи ті люди, в них є достатня кваліфікація і тому подібне. І близькість до президента, то це не гарантія того, що це буде ефективно для України. Ми, ну як, ми давайте, просто... Давайте послухаємо, я думаю, є запитання, так? Ну так. У мене такий вопрос. Возможно, ви исследовали отдельно каждую область Украины. То есть, ну, сейчас, наверное, самая проблемная область – это Донбасс, район Донбасса в плане нарушения прав журналистов. Но, может, есть еще какие-то такие специфические области, и как вы считаете, не зависит ли такая специфика и частота нарушения прав журналистов от местной власти? Ну, сьогодні загалом ми не можемо говорити, що десь в певних регіонах стабільно, грубо порушуються права журналістів станом на сьогодні. Ми більше говоримо і констатуємо про відсутність прогресу по сотнях випадків за два роки. От вони просто накопичилися з тих гарячих подій, там, з Майдану, з захоплення на Донбасі, вони накопичились і в них немає розслідування. Коли говорити по поточній ситуації, то часто можуть виникати конфлікти без, незалежно від того, чи це близько до Сходу, чи це Західна Україна, це якісь ексцеси виконавців, це якісь чиновники, які там виштовхають журналіста через незнання законів, от вони виштовхали, бо вони хочуть закриту нараду провести. Але в такій ситуації дуже часто там їхнє безпосереднє керівництво, воно просить вибачення або ще щось, але на сьогодні немає такого регіону, де ми б сказали, що системно, от, або міський голова якийсь порушує, або інше, тобто на публіку і перші особи все одно, ну, ніхто не це розуміють, що не можна так поводитись і брутально порушувати права журналістів. Тому на сьогодні ми просто говоримо, що є брак там політичної волі по попередніх. От, але ключова якби загроза, яку ми бачимо, що непокарання винних в попередніх злочинах, воно провокує нову агресію. І відповідно немає якби профілактично якогось такого відсутня ситуація. Як приклади певні, я можу навести, зокрема, події під Верховною Радою 31 серпня, коли, да, ми говоримо «Свобода», інші сили протестували проти прийняття поправок до Конституції цього процесу, але знову ж згадайте, фактично ми говоримо, що є нова міліція, нові правоохоронці, красиві якісь семінари проводять, якісь братання, вони там декларують з народом, але тільки пішли знову якісь такі напруга, пішли якісь мітинги, і ми знову бачимо, що побили там журналіста, там іншого. Тобто все одно рука тягнеться людей з погонами
до кийка і до розрулювання в грубий спосіб ось цього конфлікту. Або коли ми говоримо, наприклад, була ситуація теж нещодавно, десь у вересні, інформагентство «Українські новини», коли їхній журналіст із планшетом пішов знімати в Києві на штрафмайданчик, куди звезли конфісковані кавові автомати, от такі, як і в Харкові, як скрізь на вулицях, де розливається кава, бо в них не було дозволу, і от, відповідно, Кличко організував певну таку кампанію, от, вилучила наш штрафмайданчик ці кав'ярні на колесах, і відповідно власники прийшли пікетувати і забирати от своє майно, свої автомобілі. От. І відбувалося це протистояння між цими підприємцями дрібними, що каву розливають, міліція, яка охороняє той штрафмайданчик, і журналісти, які прийшли висвітлити. По суті, це ж напівпобутовий конфлікт, це ж не політичний конфлікт, якщо так дивитись. Але от знову ж таки, дії, які були, журналіст інформагентства «Українські новини» знімає це на свій там планшет протистояння. Відповідно, його починає штурхати. Його забрали туди працівники міліції, чого ти знімаєш, забрали в якесь те службове приміщення, забрали його планшет. От, і його затримали і тримали там кілька годин. Його тримали, не, при тому, що в нього було посвідчення службове інформагентство, інше. Що на виході? Ми говоримо, це 2015 рік. На виході йде заява інформагентства про те, що нашого журналіста, і ми, як від Національної спілки, підтримали, що затримали журналіста інформагентства, що він був із посвідченням, в нього вилучили техніку, його тримали там скількись годин. Через одну годину з'являється офіційний прес-реліз офіційної київської міліції, які говорять, що особа була не встановлена, в нього посвідчення не було, або посвідчення не встановленого зразку там якогось, ще щось. Про планшет, що техніки цієї не було і інше. От. Тобто вони це вже офіційно виставляють. На що в підсумку, коли ми спілкувалися з генеральним директором інформагентства, то вони визволили цей планшет, яким шляхом, що був в них знайомий в новій поліції, цей поліцейський пішов у ті службові приміщення, з ними щось порозбирався і виніс планшет. Але ми знову говоримо, що це техніку фактично забрала людина в погонах міліціонер. Що ви крутите, не забрали, украли. Ну, я не... Розбойничим путем завладіли ми... имуществом. Я... Можна, Сергій? Ну, я так, теж саме веду спокойно мову про... Всі, про... У вас вопрос? Да. Ось, так, тому ми... Був вопрос. Да. Дмитрий Оценкин, журнал «Аналітик Юрій». Вопрос слідуючий. Ви розказуєте, ви пишете обращення, все. Напомните мне, пожалуйста, сколько раз Союз журналистов обратился в суд как инициатор возбуждения уголовного дела против руководителей милиции, которые не расследуют дела, против прокуратуры, которые не расследуют. Закон разрешает организации обратиться в суд, подать исковое заявление в суд по факту нарушения прав, минуя письма, обращения и так далее. Если я не ошибаюсь, конечно. Ми безпосередньо надаємо юридичну допомогу і супровід в позивних заявах журналістів і редакцій. Безпосередньо, як структура, ми не подавали до суду. Якщо ви маєте таку кваліфікацію, надайте нам цю допомогу, ми готові подати і по харківських справах, і в рамках України. До цього прецедентів не було. Ми консультуємо наших постраждалих колег, є юридична служба наша, об'єднаного центру допомоги журналістів, відповідно, ми надаємо цю допомогу тим, хто бореться, і ми їх підтримуємо. Ні разу не виступали ініціатором судебних процесів проти руководителів. Я думаю, що ми готові виступити ініціаторами разом. Да. Якщо тебе побили, ти подаєш, а ми тобі даємо юридичну консультацію. Питання в тому, що знову ж таки. Да. Ми сідемо. Да. Да. Дуже странне відчуття, чоловік. Да, давайте. Я просто зала. Просто спросил.
Таких прецедентів не було, але на сьогоднішній момент, якщо ви бачите, що це реалії і це законодавство, і ви бачите, що це може бути ефективно, ми готові використати як інструмент. На сьогодні я просто бачу, що в кожній справі ключовою є внутрішня ситуація, надання доказів, свідчень по ситуації, і ми просто не володіємо, якщо ми, я уявляю, ми подаємо в суд, то все одно ж більше володіє фактажом та сторона, яка зазнала цих утисків, яка може надати ці свідчення. Ми як третя сторона, ми його консультуємо і надаємо. Самим судитись, я боюсь, що у нас не буде достатньо аргументів. Кожна справа, кожен інцидент должен подаваться в отношении правоохранительных органов, прокуратуры. То есть такой так известной формы. Это называется внесение в единый реестр. И у нас у журналистов должны быть грамотные юристы, которые подсказали по каждой справе, по каждому делу, по каждому нарушению прав именно журналистов, похожему злочинному выплату, чтобы был грамотная юридическая консультация. Потому что всегда ваша растворяется в абсолютной безграмотности, и это и канет в лету этого абсолютного. Ну, дивіться, я погоджуюсь щодо того, що внесення в реєстр, але на сьогодні ми не вбачаємо, що є проблеми в Україні з внесенням. Якраз по всі скарги, де журналісти звертаються, пишуть, а де є заява про злочин, вони вносяться. Ми говоримо зараз про відсутність покарання, вже коли розслідування неналежне, або воно затягується, або на рівні судів, коли ці так само затягується судовий розгляд і відсутні винні сторони. Ось ми говоримо не про реєстрацію злочина, а ми вже про висновок з цієї реєстрації. Просто оце основна проблема. Реєстрація відбувається на сьогодні. Ще запитання, які у вас Щодо полонених журналістів, звичайно, що це надзвичайно така сумна тема. Я думаю, що частково міг би і Роман Черемський, який свого часу був полоненим українським журналістом, доповнити мене. Ми, Національна спілка журналістів України, Незалежна медіапрофспілка України, ми ініціювали звернення на тему солідарності з полоненими журналістами свого часу. В минулому вересні таких журналістів одномоментно перебувало 8 на території ЛНР і ДНР. Ми використали як свої внутрішні національні відозви звернення, ми використали майданчик діалог журналістських організацій України і Росії, який проводиться під егідою ОБСЄ у Відні, представник ОБСЄ з питань свободи слова Дуня Міятович, і ми там теж робили міжнародні заяви солідарності з нашими колегами. Відповідно, вже по факту на сьогодні всі 8 тих колег, вони вийшли на свободу. Один із них написав правозахисник Валерій Макеєв, він написав книгу «100 днів полону», в якій він, зокрема, відзначив, що саме те, що він був фігурантом міжнародних списків солідарності з полоненими журналістами, це ті списки, які ми і лобіювали. Що він був фігурантом, то це, ну, він вважає одним з факторів, який сприяв його виходу на свободу, бо ЛНРівці сказали, ми не хочемо з тобою зв'язуватись, ти в міжнародних списках, ми не хочемо, власне, з тобою мати діло. От. Засоби прямого впливу дуже обмежені. Це так, як ми говоримо це в кампанії боротьби з безкарністю, що це наші відозви, наша позиція як така. Але фактично ми не знали, в якому саме підвалі містять
знаходяться наші журналісти. Ми не знали, де, але це була заява солідарності з закликом випустити, що журналісти виконують свій професійний обов'язок, вони не солдати, відповідно, їх не повинні були б затримувати. Тому ці заяви, ми вважаємо, що вони мали і відіграли певну свою роль. Станом на сьогоднішній момент відомо по всій статистиці, ну, власне, нам відомо про один випадок, одну нашу колегу, Марія Варфоломієва, яка з січня 2015 року перебуває затримана на території Луганська в полоні. Є заява наша, є міжнародні заяви, на сьогодні влада її включила в списки для обміну. От, ми порушували це питання і в адміністрації президента, але на сьогоднішній момент, на жаль, наша колега там перебуває. Відповідно, українська сторона і там СБУ кажуть, що ЛНРівці якби максимально політизують ситуацію саме з нею і вимагають, і виставляють якісь неприйнятні умови для обміну. Неприйнятні, ну, на сьогодні в нас до кінця невідома ситуація, чи це вони вимагають на обмін тих російських військовополонених, які зараз в Україні, або інше, ну, принаймні, немає позитивної якоїсь домовленості. Тому... Ми напряму не беремо участі, фактично, з ким, ну, немає тієї сторони, з ким нам вести переговори напряму. Йде мова, що в Україні визначена ось ця офіційна група і при СБУ обміну полоненими. От, а з нашого боку, ну, має бути просто та сторона, з ким вести переговорів. Там немає, якби, журналістської самоорганізації в ЛНР, щоб ми виступали. Там немає, відповідно, ми не знаємо, для цих переговорів просто треба розуміти, ну, вести з тими, хто от натурально от тримає Варфоломію. Відповідно, в нас такої інформації, так само, як і раніше. От ми хотіли, коли була інформація про Романа Черемського затримано, на кого виходити, в якому саме підвалі тримався він, хто саме відповідав за цю. Ми виходили, ми пробували по певних зв'язках на тих журналістів, які залишилися на тій території, але вони бояться. Ну, вони не працюють, от вони там або ветерани, вони жили там в Луганську. Я їм телефонував, кажу, що ви можете поцікавитись, перевірити там в Равеньках чи там інше. Ні, ми боїмося, як ми перевіримо? Ми боїмося, ми самі нічого не знаємо. Да, ми відповідно про це й говоримо, що прямих комунікацій не визначено, з ким вступати в якісь переговори. Принаймні, якщо ще було по Криму, коли була анексія Криму, і там перефарбувалася саме та якби влада, яка була, вона набула все одно якоїсь владних повноважень, то тоді були, затримували наших колег з французького телебачення, затримували українських, то ми виходили, або ми принаймні по Криму ще виходили в наступний спосіб, що ми виходили на наші контакти Союз журналістів Росії, організація така, як і ми, член Міжнародної федерації журналістів. І Союз журналістів Росії, вона, ну, відносно поміркована організація. Вона зосереджується на професійних питаннях, намагається, і вони не так, як Міхалков, як інші, вони не йдуть в якомусь руслі передовиків путінської пропаганди. І ми зверталися на Союз журналістів Росії, відповідно, з Москви, з цього Союзу, виходили на кримську владу, легітимну, як на таку, і завдяки цим дзвінкам з Москви звільнялися журналісти, які там затримувалися. Коли ми говоримо про ДНР, про ЛНР, то відповідно ми ж так само не, ну, і ми ж не заохочуємо, щоб Союз журналістів Росії там підтримував якісь самопроголошені спілки журналістів або ще когось. Тому просто немає з ким вести прямих переговорів. Є наші якісь заяви, от, а прямі переговори веде держава, і на сьогодні іншого якогось каналу комунікацій не розбудовано, і тому... Колеги, ще запитання є? Да. Скільки початок успішного завершення судового позову за цієї статтею, якщо не помиляюсь, 171-ша, да. Про перешкоджання діяльності журналістів. Ну, посадили тюрму, але хоча б якимось чином.
Ну, фактично, ми говоримо по 171-й. Основна проблема, що відсутність масово небажання системи реєструвати саме по 171-й. Весь час кваліфікують, що це хуліганство або інше, але не дії щодо журналіста. Ну, немає успішних саме справ по цій справі. Тобто, але на сьогодні є уточнення цієї статті, яке нещодавно, кілька місяців тому, про журналістський статус, хто є журналістом, бо це було основна проблема, ну, запит з боку міліціонерів, що хто саме журналіст, то це вже якби там розтлумачено там додатковими. Зокрема, відповідно до закону прирівнюється якби до журналістів там і штатні працівники засобів масової інформації зареєстровані, і члени професійних об'єднань журналістів, зокрема, це підпадає там Національна спілка журналістів України, Незалежна медіапрофспілка. Тому власники якби таких членських, ну, асоціацій журналістських і журналісти штатні, то вони вже автоматично вважаються журналістами. От, але на сьогодні немає, і навіть по резонансній там справі вбивства журналіста газети «Вісті» в Києві тітушками, от, то на сьогодні ще не завершено, тобто є судовий процес, нібито встановили тих тітушек, хто винен в його загибелі, але теж виходить другий рік, але ця справа, ну, але це вже найбільш резонансне за вбивство, ну, все одно і вона не покарані, ці всі злочинці. Будь ласка, чи не можна? Скажімо, я Я не готовий дати це більше юридичне питання. Наш юрист, головний Катюжинська Тетяна, вона входить в робочі групи, от в робочу громадську раду при комітеті Верховної Ради з питань свободи слова, де зокрема і доповідають. Тому це таке юридичне. А ми могли, скажімо, що він повинен зібрати для того, щоб на випадок, що на нього скоєна нападка, що він повинен зібрати, як можна подати, на підставі яких статей карного кодексу України, а тут і в тому числі і цивільно-процесуального кодексу України, тобто чи карного процесуального кодексу, яким чином все це зробити. Тож я не думаю, що це прошу має бути вести, але в всякому разі вона даватиме розуміння журналістам, як діяти в цій ситуації. Ну, я погоджуюсь. Я думаю, що дійсно ми можемо взяти за це, підготувати якісь методичні поради, що у випадку, якщо ваші права порушені, то якого роду заяви, звернення або які, що підтверджує відповідно. Да, на підставі законів, просто що має зібрати журналіст, або що він має зафіксувати і передати, щоб це було, ну, в випадку екстреної ситуації, щоб тоді журналіст міг діяти. Да. Дивлячись на те, що там відбувається, все, він повинен знати, що ага, я оце повинен зберегти, оце повинен зафіксувати, оце питаю сусіда, ти бачив? Я погоджуюсь, я думаю, що ми тоді це... Ну, це гарна ідея, ми її... Да. Ми її відпрацюємо, я думаю, що це дійсно варто зробити методичку, але я повторюю, що якби певним нашим внеском і наших партнерів це є існування певної мережі медіа-юристів, ну принаймні в Києві, які оперативно готові консультувати в випадку порушення прав журналістів, то вони, принаймні тим, хто звертається, то вони одразу роз'яснюють і вони консультують, да. Але чисто, щоб воно було під рукою, десь на сайтах розміщено, як в випадку гарячої ситуації, куди звертатись, то ми готові це поширити і підготувати. Ще є запитання когось? Тоді від мене останнє запитання. На вашу думку, Сергію, коли принципово ситуація зміниться в нашій країні? Тому що змінюються президенти, але в принципі все також залишається. Що принципово має відбутися, щоб з правами журналістів в країні якось покращилася ситуація?
Ну, це таке глобальне питання. Ну, на сьогодні ми бачимо перше, що відсутня політична воля. У нас така країна, що якби була політична воля продемонстрована першою особою або ну, людей з повноваженнями, що необхідно, що злочини в пріоритеті розкриття, то тоді був би певний прогрес. Можливо, просто потрібно усім насправді об'єднуватися і так, як, скажімо, за кордоном, там, пілоти виходять і відстоюють свої права, там, медики виходять і відстоюють свої права. Можливо, нам також треба робити, тому що ми вийшли, є Майдан, далі нічого не відбувається. Ну, дивіться, ми говоримо про 16 вересня, ми його використали як ну, сумна дата, але як нагадування про злочини проти журналістів не розслідування. У нас по всій Україні пройшла хода, в Харкові так само була, в інших містах, тобто в Києві ну, найбільший за всю історію там ми зібрались. Тому на рівні такого, що вийшли, продекларували, такі декларації були. Це не мирний протест. Ну, знову ж, давайте в реаліях, тобто від того, що ми зараз там будемо, закличемо харківських журналістів, чи вони вийдуть на вулиці, об'єктивно, не вийдуть. Просто виходять в якийсь, ну, після якогось інцидента, якийсь об'єднуючий, коли боротися із системою, із нереагуванням, воно наче, це такі якісь загальні фрази. Просто... Це ж привод для того, що... Ну, на сьогодні не розслідування взагалі справи по Євромайдану, по Майдану, по Небесній Сотні, по розстрілах. Тому ми на сьогодні говоримо, що це, ну як, це те, що нас всіх розчаровує. Це означає, ставить певний діагноз і для суспільства, що значить ми приводимо тих політиків, які не мають відповідальності перед суспільством. І треба дивитися знову, що прийшов, да, Порошенко, але після Порошенка ж приходила нова Верховна Рада, зараз приходять місцеві депутати. То ми теж дивимось. Треба розуміти, що частина провини і журналістів, і засобів масової інформації, і громадян за якість цієї влади, яка набуває повноважень. І об'єктивно, якщо так дивитись, то знову ж, у нас багато ЗМІ розміщують, наприклад, певні замовні матеріали. І через ці замовні матеріали приводять до влади тих політиків, які потім або лупцюють журналістів, або не несуть якоїсь відповідальності перед суспільством. Тому це знову, вони ж не існують в автономному якомусь колі. На сьогодні ми просто говоримо, що безпосередньо в Україні не відчувають політики зобов'язань перед суспільством. Вони прийшли, вони відповідно винятковують своїх якихось міркувань. Але з іншого боку, я думаю, що ми повинні все одно так кожен робити свою роботу. На сьогодні в Україні море журналістських розслідувань, море кожен має виконувати, той відстоює, той бореться, і відповідно в такий спосіб просто, ну як, вималюються, можливо, якісь інші суспільні лідери або громадські лідери, яким тоді, з якими будемо пов'язувати там якісь зміни на краще в країні. Той самий ефект самопомочі, то Єгора Соболєва або інших, все одно приходять громадські активісти, вони певною мірою приходять у владу. Тому на сьогоднішній момент просто ключовим, звичайно, можливі якісь зміни, коли відбудеться на рівні того, що в нас запрацює автономна правоохоронна система, яка не буде винятково адмініструватися там з одного центру, що гарний президент, поганий президент або інше, що в нас не буде вибіркова, якби вибіркове правосуддя, бо по цій ситуації із затриманням в Дніпропетровську ми все одно при всіх питаннях, які можна пред'явити затриманому, але очевидно, що 500 СБУшників і вся система, то вона це знову було поставлено за пріоритет. Чи ця система могла боротися із злочинцями, які розстрілювали із Беркутами і з іншими, а вона бореться із конкретним політиком, який є опозиційним. Да. Ну, але ми все одно говоримо, що ця система, вона демонструє кероване правосуддя. Навіть якщо і треба якби цю людину або конкретного персонажа пред'являти претензії, ну, але це все одно не повинні, що ці претензії спливуть тільки тоді, коли буде якесь бажання звести рахунки або інше, або інше. Коли ця система правоохоронна буде автономна і реагувати, то тоді як буде певний прогрес. Поки що ми говоримо, що... Ми автоном, ну,
Не те, що автономно, ну, але журналісти, ми фіксуємо просто. На жаль, що у нас декларації не надходять. Тобто, у нас слова, вони дійсно правильні. Якщо говорити, то риторика влади, вона правильна, але не можна повторювати правильні слова два роки і не наповнювати їх реальним змістом. Тому це і причина, зокрема, і цієї кампанії. І знову ж таки, ми дуже хотіли, щоб не включати нас разом з Філіппінами і Єменом в загальносвітовий список бойкоту за нерозслідування злочинів проти журналістів. Ми думаємо, що за рік, який там би минув, що можна було б досягнути певного прогресу, і ми б всіляко підтримували владу і все. Але якщо цього немає, то, на жаль, це така констатація. Добре, дякую. Так не об'єднається злочинний світ. Злочинний світ об'єднається проти нас, журналістів. Це проституція, це кримінал злостний і так далі. Тут є такий нюанс. А ми чомусь роздрозніли. Ну, ми закликаємо, звичайно, до об'єднання всіх журналістів. Просто це дуже конкурентна професія. Кожен працює в своїй редакції, кожен працює за своєю сенсацією в боротьбі. І, відповідно, це дуже таке середовище надзвичайної конкуренції. Але... Вот. Але... Я думаю, ми можемо закінчити і потім ще обсудити. Спасибо. Сергій Томіленко, перший секретар Національного союзу журналістів України у нас був. Ми говорили о кампании «Стоп безнаказанности», о правах журналистов. Материалы для пресс-конференции можете посмотреть после на сайте Харьковского кризисного инфоцентра. Потом будет рассылка. Всем спасибо большое. Спасибо.